Вітаю вас! До нас нарешті прийшло справжнє літо. У кожного свої плани на цю пору, як відпочити безпечно, вражень і здоров'я набратися, і з новими силами повернутися до роботи чи навчання. Сонце, повітря і вода – наші найкращі друзі у літню пору. Береженого Бог береже гласить народна мудрість, і наші гості готові нагадати вам про те, що потрібно знати і що вміти, аби не стати жертвою сонця, води чи інфекції. До нас у студію завітали Ярослав Головатий, завідувач відділення термічної травми та пластичної хірургії лікарні швидкої допомоги Тернополя. Вітаю вас, пане Ярославе. Добрий вечір. Олена Герасименко, завідувач інфекційного відділення лікарні швидкої допомоги Тернополя, обласний позаштатний інфекціоніст Головного управління охорони здоров'я. Вітаю вас у нашій студії. А також Василь Козак, начальник рятувально-водолазної служби Тернопільської області. Вітаю і вас у нашій студії. 43-39-00, телефон студії прямого ефіру, за яким ви можете поставити запитання нашим гостям. І у мене є вже своє запитання, доки ви готуєтеся. Чи додається вам роботи у літню пору, пане Ярославе? Так, звичайно, додається роботи в літню пору. Навіть і сьогодні, вже в другій половині дня, поступила студентка одного з тернопільських вузів, другокурсниця, в якої є сонячні опіки першого-другого ступеню спини, тобто це є десь 18% поверхні тіла. Опіки вона отримала 3 дні назад, займалася самолікуванням, але коли загальний стан її погіршився, коли вона стала в'яла, піднялася температура, то вона сьогодні прийшла до нас по допомогу, відповідно, вона госпіталізована. Ну, і це перша пацієнтка, яка сьогодні у нас госпіталізована в стаціонарі. Багато? От бувають дні, наскільки пацієнтів до вас приходить? І ви їх госпіталізуєте, чи просто надаєте допомогу, відпускаєте? Ну, із сонячними опіками, поки що в нас до цих пір ще була ще дощова погода, то сонячними опіками так не було багато. А загалом в літню пору? Ну, загалом, літню пору десь, напевне, в районі 20-25 пацієнтів звертаються. По різній ступені важкості. Є важчі, є легші. Тобто висока температура, ви знаєте, що роботи додасть? Додасть, так. Ну, опіковий відділ. Так. Пані Олена, від чого залежить ваша робота, інтенсивність і у літню пору? Від багатьох таких середників. Значить, це в нас інфекційне відділення виконує роль, воно міського значення, але виконує роль і обласного. І поступають люди з усієї області з важкими отруєннями, з важким гепатитом, з гострими респіраторними інфекціями. Ну, на даний час, уже на протязі декількох років, у нас багато звертається людей, укушених кліщами. От таку коротеньку статистику я вам дам, що в останні роки різко погіршилася епідемічна ситуація відносно лаймбореліозу. Відповідна захворюваність у Тернопільській області зросла від 0,09% у 2001 році до 2,75 на 100 тисяч населення у 2010 році. Це на 30%. У 2012 році 5,48. Це ще так раз в два рази. А за 5 місяців 2013 року 2,78. Тільки за ці 5 місяців вже на 30%. В чому справа? Це популяція якась? В чому річ? Чому кліщів стає більше? Справа в тому, що раніше окроплювалися з літаків території, а зараз це не проводиться, така деразитазація. І тому кліщі набувають такої заразності і викликають таку хворобу, як лаймбореліоз. Лаймбореліоз, хвороба лайма, це є системний кліщовий бореліоз, хронічна мігруюча еритема. Це потребує просто більше часу. Це потребує більше часу, ми обов'язково на цьому зупинимося. Звичайно, що це несе небезпеку. Хочу запитати ще пана Василя, про особливу ваша є робота у літню пору? Ви і зимою працюєте? Ми працюємо круглорічно, але можна сказати, що саме така напружена обстановка складається тоді, коли з настанням тепла. І сьогодні, можна сказати, ще і літо не наступило так, як потрібно, а ми вже маємо 14 нещасних випадків на водоймах області. От свіжий приклад. Сьогодні близько 16-ї годині в Бучинському районі в Дністрі втонув юнак, 21 рік. І водолази та Чортківської рятувально-водолазної станції виїхали на місце трагедії. Так що роботи в нас вистачає, тому що всі знають, що з настанням тепла всіх тяне до водойм. До водички. Ой,
Який позитивний вплив сонця на наш організм? Давайте трошки про позитив поговоримо, бо звичайно, що є небезпеки і всюди є, але ми йдемо за позитивними враженнями, правда ж? Ми і до води, і до сонця, власне, йдемо, і до лісу, йдемо за позитивом. Який позитивний вплив сонця на наш організм? Чи варто усім і завжди його уникати? Прошу. Ну, засмага – це є своєрідний процес оздоровлення та лікування, але який потрібно, потрібно дотримуватись етапності. Тобто, мати стримання і правильно засмагати. Ну, саме такий перший позитив – це утворення вітаміну D, який необхідний для всмоктування в організмі фосфору і кальцію. Кальцій – це для доброго розвитку кісткової тканини, м'язової тканини, загоєння ран. От, також активізація процесів обміну речовин. Якщо коротко так сказати, це є підвищення імунітету організму. От, значить, добре впливає на настрій, також зняття стресу. От, ультрафіолет дуже широко використовують в лікуванні різних хвороб. От, може, наперед так забіжу, але то все повинно бути під контролем лікаря. Дуже багато шкіряних хвороб, такі як екземи, псоріаз та інші. От, Ну, фізіологи кажуть, що енергія сонця дуже корисна, відпливає, як ви казали, на наш настрій, так? На наш настрій впливає і зняття теж стресів. Mm-hmm. От, якщо ще про позитивний вплив ультрафіолету сказати, ну, звичайно, гарно виглядають люди. Ну, але теж так само є багато в тому і застереження, щоб не тільки гарно виглядати, тому що воно має і негативну дію. Ну, із таких негативних дій ультрафіолету, він прискорює процеси фотосинтезу, зневоднення клітин, і тоді пришвидшується процес старіння. От, і також при зловживанні, при тривалому перебуванні, можуть утворюватися різні онкозахворювання. Особливо застерігати тих людей, в яких вже є якісь новоутвори на шкірі. Угу. Яких правил перебування на сонці найчастіше не дотримуються люди? І які наслідки від цього? Ви вже частково сказали про це, так? Але оце, що поступово мають засмагати, так? Не просто вийти собі сісти і смажитися цілий день на сонці, так? Ще які? Значить так, якщо зараз вже є сонячні дні, от вже добре сонячні дні, можна засмагати, значить потрібно те все робити поступово. Якщо не бажано засмагати з 11-ї десь до 16-ї години, тому що в цей період сонячні промені вони є найбільш активні і вони можуть нести свою негативну дію. Найперше, коли от починають люди засмагати, напевне, десь хвилин 10-15 під прямим сонячним повітрям, під прямим сонячним промінням, маю на увазі. І тоді перебувати на другий день, збільшувати на 5-10-15 хвилин, на третій день можна ще збільшити дозування в тому періоді, але все рівно не більше 15 хвилин одномоментно. Ну от я хочу запитати, ми коли їдемо до моря, звичайно, що кожна хвилинка, кожна секунда, ми дорожимо нею, розуміємо, що не хочеться з пляжу піти через 5 хвилин, правильно? Готуватись потрібно тут? Так. Значить так, готуватись потрібно тут для засмаги, а на пляжі ну, не тільки засмагати, там можна і парасольку відкрити, щоб полежати в тіньочку і подихати свіжим морським повітрям. Можна на екскурсію піти. Яке має теж досить позитивний вплив. Це правда. Якою має бути перша зустріч із сонцем у дітей? Ну, як батьки мають бути обережними на рахунок того, ніжна шкіра дитяча, Так, у дітей є найбільш ніжна шкіра вона. От, і звичайно, що в таких випадках вони мають якнайбільше застерігатися. У дітей повинна бути легенька одежа. Так само і в дорослих, скажімо так, повинна бути на голові чи панама, чи хустина. Добре, якщо буде панамка з козирком, і зразу ж можна сказати про окуляри сонцезахисні, тому що опіки не тільки йдуть шкіри, а також може опіки і очей бути. От, якщо взяти, ми засмагаємо, це практично 80-90% тіла нашого відкрито. І якщо неправильно то дотриматися, можна отримати 80-90% поверхні тіла опіків. От, як вже сказав, за одяг, раз. Діткам також бажано взуття звернути увагу, щоб воно було легеньке, щоб воно провітрювалося, щоб воно було не тісне. Перебування в воді. Ну, скажімо так, люди йдуть в воду, і от ми охолодимося трошки. Воно є правильно, що охолодимося, але разом з тим вода заломлює сонячне проміння, притягує. І вона ще більше притягує.
і в воді ще більше засмагають. Обов'язково в такий період потрібно збільшити кількість вживання рідини, десь приблизно коло 2 літрів. Якщо вживати їжу, то теж так само старатися вживати її в рідкому стані. Дуже добре застосовувати креми сонцезахисні. Сонцезахисні креми, їх дуже на сьогоднішньому ринку дуже багато є виробників, але в кожного є цифри там. Значить, чим більша цифра, тим більший ступінь захисту йде. Якщо йти засмагати, значить десь... Для дітей це мають бути виключно дитячі креми. Для дітей виключно перевірені. Так, перевірені. Якщо йти засмагати десь приблизно за хвилин 20, потрібно нанести той крем, і він свою дію тримає приблизно десь до 2 годин. І якщо через 2 години знову повторити ту процедуру. Сонцезахисні креми також є і Стійкі? Які? Водостійкі, так. Ну, я як лікар, все, водорозчинні, мазі водорозчинні, жиророзчинні, водостійкі креми. Вони є водостійкі, але разом з тим вони змиваються з водою, чи рушником витираються, вони витираються. Тобто, обов'язково при наступному заході до води, обов'язково використовувати його. І ще один дуже важливий момент є, обов'язково треба дивитися терміни придатності того крему. Тому що якщо на ринку, розумієте, різні можуть бути речі, обов'язково подивитися, щоб він був ефективний. Якщо дитина не сприймає якогось певного крему, чи треба радитися з лікарем? Чи брати інший крем? Яким чином реагувати? Буває таке, що дитина алергія на якийсь засіб? Це і в дорослого може бути? Ну, це рідко такі рідко випадки. Буває. Рідко не такі випадки, вони все ж таки антиалергенні. Так? Так. Добре. Ви казали, що потрібно готуватися до того, щоб їхати на море. Ну, звичайно, як ми готуємося? Ми виходимо десь на шашлики, на картоплю печену, йдемо до лісу. І тут на нас читує теж інша небезпека, з якими скаргами інфекційне відділення. Уже звертаються тернополяни, ви, власне, вже сказали, з укусами. Після таких прогулянок чи пікніків, з чим приходять ще до вас? Крім укусів кліщів, також приходять з гострими кишковими інфекціями, тому що на природі не завжди можна помити продукти, які часом можна купити на ринку, і вживаючи їх, плюс грязні руки, можна занести кишкові інфекції. Також, прямуючи на відпочинок, особливо в лісосмугу, треба мати захисний одяг, тому що кліщі більше вони сидять на деревах, ну і також в траві. І перевіряючи, як вернувшись з якоїсь прогулянки або з дачі, або з озера, де відпочивали, і там є лісосмуга, є кущики, треба обов'язково себе переглянути. Миючись, і як побачивши кліщика, не старатися самому його видаляти, тому що це дуже травматично і не завжди повністю можна його видалити. Людина необізнана, вона може залишити головочку, яка потім може нагноїтися і утримуватися, і виділяти. Ми не знаємо, який статус кліща, і далі в організм, значить, виносити свою інфекцію. Тому нашим відділом, а також кафедрою інфекційних захворювань, професорами Андрейчином Михайлом Антоновичем, професором Копча Василем Степановичем, професором Васильєвою Наталією Абрамовною розроблені такі тимчасові рекомендації з надання медичної допомоги особам, які були укушені кліщами. І ми рекомендуємо після видалення кліща в травпункті обов'язково кліща живого або мертвого доставляти в паразитологічну лабораторію обласної держепідстанції для оприділення його заразності, а також обов'язково звернутися в інфекційне відділення або до лікаря-інфекціоніста поліклініки по місцю проживання для огляду і призначення превентивного лікування, яке проводиться на протязі 5 днів. Антибіотикотерапія, також даються пробіотики і гістамінні препарати. Через 2 тижні після укусу обов'язково рекомендуємо звернутися до того лікаря-інфекціоніста, куди ви зверталися, чи в стаціонар, чи в поліклініку, для забору крові на антитіла до імуноглобулінів М і G до борелій. Залишивши свій номер телефона, і при отриманні результату ми обов'язково вас повідомимо,
І, як виявиться, антитіла імуноглобуліна М або G в високих тітрах обов'язково запросимо для проведення лікування хвороби Лайм-бореліозу. Чи варто, ну так собі, знаєте, легковажити? І не, от мені витягнули кичав умовно, я себе нормально почуваю, далі не йду. Якщо, з чим це може мені загрожувати? Значить, витягнули кліща, ми не знаємо, який його статус, чи він заразний, чи він не заразний. Тому ми рекомендуємо всім провести 5-денне превентивне лікування. Це забезпечить від наслідків захворювання Лайм-бореліозу, яке вражає як суглоби, так серце. Також на шкірі виникає нервову систему, на шкірі виникають ерітеми, які з часом збільшуються і приводять уже до самого захворювання Лайм-бореліозу. А воно далі в подальшому приводить до наслідків інвалідності. Тому не треба не зважати, так, а турбуватися про своє здоров'я і обов'язково себе цим оберегти, тим, що звернутися до лікаря-інфекціоніста. Коли от потрапляєш там в пункт, запитують, а де ви були, в якому ви там, в мікрорайоні були, в лісі були, для чого ви це запитуєте? Для чого? Для того, щоб встановити, де є більш заражені зони. А так, як у нас Тернопільщина, всі райони уражені кліщами, і навіть місто Тернопіль, тому привод зараз у нас обласна лабораторія особливо небезпечних інфекцій при обласній держепідслужбі проводить зараз такі визначення токсичності кліща, то тому ми пропонуємо всім обов'язково здавати кров, щоб запобігти цим важким ускладненням. Я знаю, що в тих дорогих лабораторіях є такий аналіз спеціальний, де ви можете здати на укус. Він визначає ось це? Чи ще щось? Він визначає, так. Це лабораторія СІНМО, комерційна лабораторія. Там одне обстеження імуноглобуліна М коштує 75 гривень, імуноглобуліна G також, ну як сумарні оприділяти вони до 100 гривень, а в лабораторії особливо небезпечних інфекцій обласної облдержепідслужби вони проводяться безкоштовно. Тобто це однакові абсолютно аналізи? Однакові, так, це однакові тест-системи. Навіть зараз от лабораторія особливо небезпечних інфекцій, вона оборудована зараз новими такими приладами, новими тест-системами, самими-самими новішими. Це тільки що відкрилася лабораторія протягом місяця. Угу. Ще хочу запитатися у пана Василя, власне, перейти до вас. Водойми області вже ваблять прохолодою, є перші жертви. Яка ситуація загалом цьогоріч, якщо порівняти з іншими роками? Кажуть, що стабільна кількість людей, які потопають кожного року, це правда? Якщо взяти, порівняти останніх 5 років, це в 2007 році, коли загинуло на водоймах області 111 чоловік, то ми в минулому році мали лише 42. Значить, стабільно з кожним роком зменшувалась кількість загиблих. Але враховуючи це, якщо взяти порівняльну характеристику, скільки проводилась профілактична робота на телебаченні, на радіо, в пресі, і порівняти останніх 5 років, це в десятки разів збільшилась профілактика, профілактична робота безпечних заходів поведінки на водних об'єктах. Дякуючи телебаченню і ТВ4, і ТТБ, і радіо обласному, сьогодні багато робиться для того, щоб попередити людей. І в першу чергу, я хотів би сьогодні теж наголосити, що безпечна поведінка на водних об'єктах – це сьогодні зобов'язує не тільки дорослих, а батьків і дітей, щоб ми навчили наших рідних, близьких, знайомих, що така ситуація, яка склалася в нашій державі, сьогодні дійсно цей лозунг колишній, що рятування потопаючих – діло рук самого потопаючих, воно сьогодні є актуальне. Тому що в одній із програм прозвучало по телебаченню, що сьогодні потрібно рятувати самих рятувальників, ви розумієте. От. І дуже важко. Ви розумієте, я запрошував вчора на ТВ4, давав інтерв'ю на озері, я підходив до причала, і ви розумієте, маленькі діти, які десь буквально 3-5 клас, і я підійшов, їм зробив зауваження, вони пригають з тих бітонів, розумієте, я почув таку відповідь,
що, вибачте на слові, вуха в'януть. Угу. Розумієте? От. Неприємно, тому що немає ніяких юридичних прав, а люди все-таки не хочуть зрозуміти, що ця їхня така безпечна поведінка призводить до трагедій і великого горя в наших сім'ях, в наших родинах. Скільки в нас водойм є в області, які забезпечені рятувальною службою? Скільки б треба було? Ну, ви ж знаєте, що, напевно, на більшій частині водойм все-таки купаються. На території нашої області є 886 ставків та озер, 26 водосховищ, 1401 річка, протяжністю 6066 кілометрів протяжності річок водного плеса. Скільки ваших людей працює? На це все водне господарство, яке знаходиться, сьогодні в службі в нас залишилося 48 чоловік. Сьогодні я знову отримав заяву з Чорткова, з рятувальної станції. Там, на жаль, залишилося всього-навсього 3 чоловіки. І то з тих 3 чоловік, які працюють, на один чоловік на 0,25 ставки і 2 людини на 0,75 ставки. Я запрошував вихідний день, тому що позавчора, перебуваючи в нас на Тернопільському ставі, я в 4-й годині їхав в місто і просто раді цікавості взяв, це ж будний день, і раді цікавості взяв, порахував. 65 чоловік знаходилось у воді. Більше 200 людей, це що я так своїм оком порахував, було більше 200 людей на березі. І на чергуванні зміні на Тернопільському ставі знаходиться одна людина. Розумієте? І от попробуйте подати допомогу. Не дай Бог, що-небудь сталося на циганці. Чи в нас двох, я якраз хотіла запитати, у нас з обох боків нашого ставу є пляж. І циганка, і дальній пляж. Як ця одна людина має встигнути туди і сюди? І як її ефективність роботи? От можна розсудити. Розумієте, в нас навіть і згідно ефекту даної роботи нашої служби. Якщо порівняти в радянські часи, і ще буквально пару років тому, весь час хватало коштів. Ми фінансуємося з обласного бюджету, а, на жаль, на заходи потрібні кошти немалі. І в обласному бюджеті тих коштів не вистачає, тому що до 2001 року рятувальна служба фінансувалася з державного бюджету, а з виходом бюджетного кодексу нас перекинули на обласні бюджети. І коштів не вистачає в обласному бюджеті. І ми сьогодні знаходимося заручниками. А ви знаєте, коли стається яка-небудь трагедія, завжди шукають крайні. От і приходиться весь час вислуховувати от різні такі... Ну і нема виховання наступних поколінь, тих, які прийдуть до вас і будуть цю роботу робити професійно, це дуже специфічна робота. А можна порівняти, якщо взяти порівняти специфіку роботи рятувальної служби на воді і специфіку роботи, допустимо, пожежників. Це є споріднені такі спеціальності, розумієте? Якщо пожежники йдуть в вогонь, маючи на собі балони з повітрям, вони йдуть з кінцями з'єднані, вони знають план, вони чувствують під собою твердий ґрунт. А в нас іде водолаз в водойму, яку він не знає. Абсолютно. Видимість нуль. І кожний крок вліво-вправо він ризикує своїм життям. Тим більше, сьогодні в нас старе водолазне обладнання. На жаль, є такі водолазні апарати, що ми вже 4 і 5 раз їх перевіряли переклімовку, тому що водолазний апарат через кожних 5 років проходить перевірку тестування під тиском. Таке. Тестування, да. І, на жаль, якщо взяти заграничне обладнання, воно є просто одноразове. А зараз в нас навіть в Україні немає, щоб випускали заводи водолазне обладнання. Випускає Росія. І це обладнання можна використовувати на протязі 15 років. Доведеться людям не тонути. Як під час війни люди не хворіли, от тепер, знаючи таку ситуацію, можливо, не полізуть легковажно в воду. 43-39-00, телефонуйте, якщо у вас є запитання до наших гостей. Хочу повернутися ще до лісу і до опіків. Минулого літа, здається, мій син поїхав до бабусі в село і приїхав, дзвонять караул, чимось обпечений, не знаю чим, велика пляма і пухирці. Це був борщівник, як від нього берегтися, і чи багато до вас приходять з такими скаргами? Так, на сьогоднішній день то є проблема. Ну, невелика, скажімо так, але вже десь, напевне, з 7-8 пацієнтів зверталося. І, до речі, одна жінка приходила навіть два рази.
Зараз, ну, не запам'ятала ці квітки? Ну, чомусь, напевно, от ми, як вже перед ефіром говорили, напевно, в радянські часи заготовляли зелену масу, і, напевно, тоді не було так багато того борщівника, бо менше там все підряд. Та, і менше було тих варіантів опіків. От. А зараз, чи то на присадибних ділянках, чи на дашних ділянках, чи взагалі десь там поїхали відпочивати, чи біля лісу, чи біля річки, і є той борщівник. І є проблеми, то, що люди не знають. От вони попадають під ураження тих листочків і отримують опіки, хімічні опіки першого, другого ступеня. Наскільки воно небезпечно, і це витіки мусите лікувати вдома, в домашніх умовах, це неможливо. Все залежить від того, яка буде площа. Uh-huh. Якщо там буде площа в межах десь 5%, 10%, якщо буде тільки гіперемія, ну, в принципі, радив все рівно б звернутися. А якщо там, крім гіперемії, ще будуть і міхурі, які наповнені рідиною, то треба обов'язково звернутися. Тому що міхурі треба обов'язково розкрити, їх треба підсушити, відповідно до фази загоєння ран використовувати певні розчини, спочатку водорозчинні мазі, потім жиророзчинні мазі. Ну, як правило, то є опікові рани поверхневі, і вони в межах 2 тижнів епітелізують, заживають, і вони безслідно заживають. От. Ну, але підхід має бути все рівно спеціаліста до лікування. Тому що не будуть робити в нас, як часто є от люди, а навіщо там перев'язувати, чи один так, той так. самий бинт бере 2 рази використовувати. Та ні, не треба так. Економити на цьому не треба. Економити, тому що ті міхури, якщо не скриєте сьогодні з рідиною, завтра буде жиле. Дуже хороше середовище для розвитку інфекції. Тобто вже отримують не тільки опіки хімічні, а вже буде йти і вторинні так само прояви, розумієте, буде нагноєння того. Ну і відповідно воно за собою тягне і тягне. Хоча, скажімо так, якщо буває, що і навіть якщо і професійно підійти до того, все рівно звертатися до нас, мається на увазі місцеве лікування, також є і загальне лікування. Треба якусь пройти дезінтоксикаційну терапію, знеболення, якщо велика площа, навіть антибіотики треба призначити в даних випадках. Так що то на сьогоднішній день не треба з тим зневажати, якщо навіть хтось там отримав таке, обов'язково звертатися до спеціаліста. Хочу ще запитатися, чи опіки кропивою завжди є безпечними? Ну, не було у нас пацієнтів з кропивою. Сам теж так само знаю, що це така кропива. В принципі, особливо. Правда? І тепер теж так само. От. Ну, в принципі, позитив кропиви добре є. Вона дуже добре покращує кровопостачання. І коли в день добре пожалитися, а вечором лягти спати, то відчуття такі, що... А з педагогічною метою як допомагало? А з педагогічною, так, з педагогічною. От якраз в тому випадку, де пан Володимир розказував, що ті діти не слухняють. Так, з кропивою вийти до них, треба, може, їм щось з кропивою. З метою педагогічною, з тою кропивою підійти до них, якраз воно б допомогло. Пані Олено, хочу вас запитатися. Ну, от, якщо самотужки витягнув кліща і вирішив, що все, сюди більше не треба, ви все одно радите приходити до вас? Також. Тоді треба, можна в травмпункт вже не йти, бо кліща вже немає. Кліща витягнули, але не завжди безпечно сама людина може його витягнути, тому що травматично видаляє тільки лапочки і хвостик, а головочка лишається. Ну, як людина впевнена і бачить, що там нічого не залишилося, то може прийти до інфекціоніста на консультацію для подальших дій. Чи буває таке, що погано себе почуває після укусу? Так, які симптоми? Так, ви знаєте, до нас недавно звернулася така жінка, яку вкусив кліщ. На 6-й день вона з'явилася до нас, і вже у неї були відчуття затерпання кінцівки. Ми їй призначили лікування і обов'язково рекомендували прийти, крім превентивного лікування, обов'язково з'явитися на обстеження. Також з'являються люди, був такий випадок, що недавно до нас звернувся хлопчина, значить, на 2-й день після укусу йому видали травмпункт, він прийшов до нас і вже почав приймати превентивне лікування. І на фоні превентивного лікування в нього з'явилася еритема. Еритема почала збільшуватися. Значить, тут уже не можна буде обійтися тільки 5 днями, бо це може бути такий блискавичний прояв хвороби Лайм-борельоза, і треба провести вже лікування. Може прийдеться і 10 днів, 2 тижні, а може прийдеться 2 антибіотиками провести.
І також це є безпечність, як люди не звертаються за медичною допомогою. Ну, я хочу сказати так, що ви більш терапевтичного напрямку, ми хірургічного, вони звертаються, тому що люди самі, коли вони забирають кліща, а головка залишається, і її тоді як? Її тільки хірургічним шляхом, можна оперативним забрати, шляхом висікати. Буквально, можливо, навіть і в тому місці, що накласти навіть так. Один. І ви знаєте, за останній час, от у мене є остання така статистика, значить, за 3 місяці, з квітня по червень, до нас звернулися на консультацію 248 чоловік. Крім того, ще в поліклініки звернулося більше 50, це 298, тільки за 3 місяці цього року. У вас є градація, хто це, дорослі, діти? Так, ні, це тільки дорослі. Я за дорослих, так. Ну, також звертаються і дітки. Дітки звертаються в дитячий тромпункт, там іде інше лікування, іншими антибіотиками. Ми діти проводимо. Частіше, от якщо, от почекайте, так. Давайте послухаємо глядача і повернемося до дітей і кліщів. Студія, ми слухаємо вас, будь ласка, говоріть, добрий вечір. Будь ласка, ваше запитання, говоріть. Алло. Алло, добрий вечір. Не чути нам, на жаль, в студію. В мене є 2 запитання. Прошу. Перше до Василя Козака. Скажіть, будь ласка, де в Тернополі безпечно купатися? І друге зразу вже до лікарів. Чи можна підхопити якусь інфекцію на водоймах, ну, на Більщини, в Тернопільському ставі, на інших водоймах? Дякуємо вам. Дякуємо. Прошу, пане. Якщо взяти місто Тернопіль, це безпечно купатися на дальньому пляжі, де знаходиться рятувально-водолазна станція. Цей пляж орендує орендар Олександр Івасишин, який пройшов всі інстанції, де було водолазами обстежено і дна озера. І цей пляж є один в області паспортизований пляж. Згідно чинного законодавства, це згідно постанови Кабінету міністрів номер 264 від 6 березня 2002 року, це порядок обліку місць масового відпочинку населення. Значить, якщо взяти роз'яснення таке чітке, це порядок використання водних об'єктів в області, визначається водним кодексом, а запобігання і безпечне використання водних об'єктів визначається правилами охорони життя людей на водних об'єктах України номер 272, затверджених Міністерством надзвичайних ситуацій України, де чітко прописано, що водні об'єкти, орендарі, керівники водних об'єктів повинні визначатися разом з місцевим самоврядуванням місця масового відпочинку населення. І вони повинні проходити весь контроль, в тому числі і санепідемічними службами, і видається на це місце масового відпочинку відповідний документ, який затверджується в інспекції Державної служби надзвичайних ситуацій. По області більше таких пляжів немає, які мають стільки документів, дозволів офіційно. На жаль, якщо звернути увагу на виконавчі документи, на постанови Кабінету міністрів, розпорядження президента України, це номер 190/2001 РП щодо запобігання загибелі людей на водних об'єктах, де чітко це теж прописано. Але місцеве самоврядування, на жаль, не виконує і не дотримується цього питання. Хоча приймаються всі заходи, всі питання ставляться на засіданнях обласної техногенної комісії про паспортизацію пляжів. І ми би могли мати в області принаймні 7 паспортизованих пляжів, там, де розташовані 7 рятувально-водолазних станцій. А немає станцій, приватних структур, там, не знаю, підприємців, які готові прийти взяти цей пляж і обслуговувати його? На даний момент в області такого немає. Немає. Хоча начальники рятувально-водолазних станцій, які знаходяться по районах, це структурні підрозділи рятувально-водолазної служби в місті Ланівці, Тернопіль, Заліщики, Чортків, Гусятин, Борщів і Бережани, зверталися як з листами до місцевого самоврядування, що вони нададуть від відповідну допомогу, тому що 50% це допомога рятувальників, професійних рятувальників, які повинні це обстежити, зробити, дати відповідні акти.
ніхто, не, на жаль, не хоче. Наступне запитання було від глядача, чи готові наша, чи безпечно купатися у воді. Це швидше запитання до санепідслужби. Сьогодні, на жаль, їх немає. Вони обіцяли прийти в наших наступних програмах, бути учасниками. Але раз працює Тернопільський пляж, то очевидно, що там купання є сказати, досі. Я можу сказати, два дні тому назад виїжджала комісія, і в шісте місцях на Тернопільському ставі санслужба брала аналізи води, в тому числі і біля пляжу на перевірку безпечності купання в водоймі. Буває у вас таке, що це, напевно, шкірний відділ, чи, можливо, до вас теж потрапляють люди після купань в водоймі, які якусь інфекцію мають? Залежно. Ні, до нас не потрапляють. Не потрапляють. Це ні. Не до вашого відділення? Так, швидше. Це не наше. Напевно, це більше шкірний диспансер, коли там йдуть якісь алергічні дерматити або грибкові захворювання. Ви знаєте, я хотів би доповнити. От я сижу перед вами і хотів би нашому глядачу дати відповідь. Напевно, що саме такий є приклад, це сама людина, правда? Я пропрацював 25 років начальником в Ланівцях, начальником рятувально-водолазної станції, де купався, де теж кожен рік і кожен сезон санслужба брала не один раз аналізи води. І я от останнім часом, перебуваючи останні 3 неділі на рятувальній станції в місті Тернопіль, так як не хватка людей і все таке. От. Я весь час купався. От є живий випадок, що на мені, на моєму тілі немає ніяких. Так, можете йти купатися. У нас є глядач на зв'язку. Добрий вечір. Добрий вечір. Прошу ваше запитання. Я би хотіла спросити. При такому кількості кліщей, знаходячихся на сьогоднішній день в Тернополі, чому до сих пор Тернополь не обрабатується від кліща ніякими средствами? Так людей кусають. А во-вторых, у нас нет такой службы, чтобы точно лечила этот болезнь Лайма после того, как его кулич укусит. Я уже год обращаюсь с этим ко всем нашим профессорам, и толку никакого нет. И до сегодняшнего дня они даже не могут мне сказать, где у нас конкретно, чтобы поставить диагноз, делается анализ, полимерная цепная реакция на берлиоз. Потому что, конечно, благодаря пани Герсименко, она мне направляла до Зинченко, до Львова, который мне поставил конкретный диагноз, что у меня начался отрыв на почве берлиоза. Ну, а больше лечения никакого не проводится. И сказали, что надо сдать такой анализ. И вот я бы хотела знать, где его можно сдать у нас на Украине. Дякую, поняла. Значить, у нас в Тернополі як лабораторії СІНИВО, так і в обласній держепідслужбі проводяться тільки антитіла до імуноглобуліни М і G. М – це є ранні, а G – це є вже хвороба, яка хронічного перебігу. А полімерозна ланцюгова реакція, значить, треба звернутися в лабораторію СІНИВО у місто Київ. У нас вона не проводиться, а в місті Києві проводиться. Це, напевно, більш такий складний є. Так, це ланцюгово-полімеразна ланцюгова реакція на... Я думаю, раз глядачка знає вас, то, очевидно, вона знає, як звернутися, щоб назвати цей аналіз, що ж їй потрібно. То, будь ласка, Києві, правда? Ми з нею домовлялися, що коли вона приїде зі Львова, вона до мене прийде і розкаже про консультацію професора Зінчука. Досі вважайте, її що немає. Ви записані на прийом. Так. То, будь ласка, хай приходить, і ми з нею зізвонимося з лабораторії СІНИВО, і я її направлю. Угу. Ще одна зараз реклама буде, тільки один єдине хочу. Ми повернемося до діток. Чому діти частіше, чи це ніжніша шкіра, чи все-таки вони нижчі ростом і до цієї сухої трави ближче? І кажуть, що цей кліщик, він дуже малюсенький, і дитинку треба оглядати тоді ввечері, і можна навіть його побачити, стоїть. Не побачити спочатку, якщо він тільки з тих туди заліз. Як розпізнати? До нас звертаються дорослі. Дітки звертаються в дитячий травпункт, де удаляють кліщика, і тоді рекомендують звернутися в дитячий інфекційний відділ, і вони проводять також превентивне лікування. Для дорослих ми проводимо доксициклином. Дітям це заборонений препарат. Там проводять інакшими препаратами.
Тому я рекомендую звертатися там, де можуть надати кваліфіковану допомогу. Це є дитячий інфекційний відділ на БАМі, там є завідуюча Диваняк Ольга Миколаївна і її персонал. Це згідно дітей. Значить, дітки, вони зараз настільки жарко, вони бігають всі роздіті, сідають на піньочок, і тому травка і все. То тому кожна мама, коли приводить дитинку додому, миючи повинна оглянути. Побачи, що там є малесеньке таке ущільнення швидше, так, чи є, на любій ділянці тіла. Це можуть бути і ягодички, та й можуть бути і бедра, і можуть бути і гомілочки, і руки, і тіло, і грудна клітка, навіть на шиї. Всі ділянки відкриті, тому все залежить від того, як мама огляне дитинку. І вона своєчасно знайде кліщика. Кліщика самому не треба удаляти, а треба звернутися тільки травмпункт. Ми вже націлювали, що мама може нечайно перекрутити, відірвати головочку. Головочка лишається, вона дуже манюсінька, така як з голочки вічечко. І не завжди її можна, так як травмована зразу тканинка, не завжди можна побачити. Тому, навіть як ви вже самі видалили і все, то все одно треба звернутися в травмпункт, щоб глянув спеціаліст. Волосяний покрив голови варто? Ні. Там волосяне... Ми ніколи їх там не знаходили. Не знаходили. Я знаю, що під волоссям, отже, на шиї. От на шиї, там, де відкриті ділянки волосся тіла. Боїться. Ми перервемося на кілька хвилин буквально на рекламу. Будьте з нами і ми зустрінемось. Знову у студії, це програма «Знати більше» і говоримо про безпечне літо. Що робити, коли ви вже опеклися на сонці? Коли можна самому собі зарадити, а коли вже варто звертатися до лікаря, причому негайно? Ну, бувають різніші явища, бувають і тільки, коли є опік сонячний, буває також і сонячний удар. От. Ну, і в одному, і в другому випадку таку людину обов'язково треба завести в приміщення. Приміщення, де може якесь кондиціювання повітря, якщо ні, то в холод поставити. Якщо є можливість, треба прийняти холодний душ. Тому що тканини нагріваються від сонця, і вони так тримають температуру, що самі від себе будуть поглиблюватися. Mm-hmm. Тобто зробити різку температуру. Прийняти холодний душ. Якщо можна, там, ну, немає душа, облити холодною водою, поставити можна салфетки із холодною водою. І також іде зневоднення. От міхурі, угу. Це іде позаклітина рідина, іде зневоднення організму. Значить, що її треба поповнювати. Значить, тоді потрібно вживати велику кількість води чи чаю. Немає чи значення. Води? Немає значення, так. Крім алкоголю, я думаю. Ну так, алкоголь, бо алкоголь він, напевно, трошки зглажує то питання, яке потім, ну, знаєте, якщо є під руками, зараз дуже багато різних спреїв є, таких знеболюваних, тих пінок, от, можна використовувати його. От, якщо є аптечка з знеболювальними препаратами, будь ласка, можна в таблетках, якщо є в ін'єкціях, можна провести. Ну, але я думаю, все ж таки, може, самим не варто в то залазити, все ж таки треба, щоб звертатися до лікаря. Коли ситуація така, що ви поки що не маєте там доступу до лікаря, потрібно надати медичну допомогу. Чи варто використовувати там, умовно, підручні якісь засоби, сметану, крем, спирт? От колись ми були в студентському загоні, і був такий випадок. Ну, студенти-медики нам порадили спиртом. Ну, розумієте, спирт, він є 96 градусів, так? Так. От, ми вже маємо... Вже маємо опік. Оце я термічний. Не розуміла, я цього не розуміла, але вони мене переконували. А ми будемо робити ще хімічний. Угу. Ну, це трошки, може, неправильно. Спирт використовується тільки в тому випадку, коли міхурі потрібно розкрити. Так, міхурі надуті, його треба обробити, і тоді треба міхура розкрити. Деколи в народі кажуть, що от не потрібно то розкривати, неправильно, потрібно. Тому що верхній епідерміс так тисне через рідину, що поглиблює той опік. Угу.
І його не тільки пробити, бо кажуть, що пробити голкою. Ні, там дуже багато є білка в тій рідині. Він просто закупорить ту дірку, і воно з того нічого не буде. Скажімо так, як от є міхур під низом, ножничками обробити спиртом, ножничками підрізати, щоб воно сів на себе. Свого роду буде біологічна пов'язка. Угу. Тобто нічого ми не обрізаємо, це шкірка має прирости. Не потрібно, біологічна пов'язка буде. Угу. От. Але тоді, коли от вже закінчимо по тому питанню, що якщо є, як значить знеболювальну терапію провести, якщо ні, якщо ще є, наприклад, антигістамінну терапію як провести, будь ласка, теж так само. От, але якщо там недалеко дорога до закладу медичного, то звичайно може не варто ті міхурі розкривати, так просто поставити пов'язку. От, і з тим відправити. Ну, а в даному випадку вже міхурі, як вже сказав, розкриваються. От, і є сучасні методи лікування. Це вже, скажімо так, другий ступінь опіку. От, на базі Тернополя розроблено ксеношкіра. От, це є біологічні пов'язки. От, гарно помиється рана. Розмочиться шкіра, біологічна пов'язка ставиться. Це тільки в Тернополі роблять? Чи в районі ні, лікарні, скажімо? Ні, в Тернополі тільки роблять, так. От, ну, але, в принципі, травми, по всій так. Україні цей ксеношкіру беруть. От і тоді поверхневий опік в межах 10 днів, 2 тижнів він заживає. Ну, звичайно, якщо там один міхурець, два, Можна і самому, але все ж таки, чи то може бути фельдшерсько-акушерський пункт, якщо десь вже їхати до райцентру чи до обласного центру далі, щоб це хоча б виконувалося в стерильних умовах. От. Тому що якщо вже буде, як я вже раніше говорив, якщо буде більша площа, от, може розвинутися навіть опікова хвороба. От, а якщо опікова хвороба, це вже є ті пацієнти, які вже надається їм допомога в анестезіологічному відділенні. От. Тому зловживати чи просто байдужим бути до цього байдужим не варто. Байдужим до того не варто бути. Хочу запитати пані Олени, ми тут говорили про креми, а чи є такі креми, мазі, аерозолі, які відлякують кліщів? Я чула, що в народі там чесником борються, от кажуть, оці зелені стебельця їсти, маститися, не знаю. Ну, може, такий запах різкий їх і буде відганяти, може, і комарів буде відганяти, але такої є спреї, ну, їх більше застосовують, таких, як ідуть, наприклад, в походи, да, то там від комарів, від кліщів я не чула такого. Чи є комарі, які переносять інфекції, чи приходять до вас люди з такими укусами? Ну, ви знаєте, сьогодні звернулася дівчинка маленька, така великі, є такі великі мухи, які кусають. Вони не лишають сліду, а зразу на тому місці утворюється така гіперемія шкіри і малесенькі такі пухирчики. От. Ну, в такому випадку, для того, щоб його не розчухувати, є така рідина міновазін. Це є ментол, анестезін і спірт. І як їм змастити, воно просто буде знімати свербіж. І в той же час буде така обробка медична, щоб не приєднувалася якась інша інфекція. Так. І дати гістамінні препарати. Ну, дітям це діазолін, дорослому можна взяти таблетку лоретидина, едема. Кларитина для того, щоб зняти набряк. Дякую, пане Василю. Хочу вас запитатися, що от людині потрібно знати, коли вона заходить в воду? В якому стані вона має заходити, їсти, не їсти, перегріватися, не знаю, що вона має пам'ятати, коли заходить в воду? І що робити, коли ну, от відчуває, що все-таки вода її полонить і вона не може собі з нею дати раду? Ну, в першу чергу ми рекомендуємо те, що рекомендує медицина. Коли людина поїла, це потрібно хоча б витримати близько 2 годин. Тому що вода негативно впливає на органи травлення і може бути, як говорять, заворот кишок. Слід завжди пам'ятати, що не можна різко охолоджуватись. Тому що різкий перепад температури може привести до судоми, до негативних наслідків. Також можуть бути і висипи на шкірі, і різні. Завжди потрібно пам'ятати, що не можна заходити в воду там, де ти не знаєш цього місця. Не знаєш броду? Особливо я хотів би сьогодні звернути увагу на дитячі табори, будинки відпочинку, де наші діти, де наші батьки сьогодні відправили наших дітей відпочивати. Значить, за безпеку наших дітей відповідають дорослі. Вони обов'язково, ці дорослі, які мають бути навчені, і пройти обов'язкову перевірку знань в рятувально-водолазній службі.
На жаль, в нас в цьому році тільки звернулися представник лісової каски, прислали нас студента, який пройшов курс навчання теоретичний, дали йому, значить, правила, щоб він ознайомився 3 дні. Його перевірили, чи він вміє плавати, навчили його подавати рятувальний круг, рятувальний кінчик, і щоб він знав в першу чергу це подавати першу медичну допомогу. Це є такі застережувальні. Алкоголь ні в якому разі. Якщо взяти порівняльну таку характеристику, сьогодні близько 80% тоне людей в нетверезому стані. Алкоголь – це є ворог, який сьогодні не тільки він, як то кажуть, мішає нашому життю і в нашому суспільстві, а він призводить просто до негативних таких явищ, які не тільки створює небезпеку, як на воді, так і в суспільстві нашому. Людина, яка тоне, звичайно, може врятувати тільки той, хто вміє плавати. Правда ж, не буває випадків, коли людина, не вміючи плавати, може врятувати людину. І що для цього потрібно знати, вміти? Так, ми бачимо дуже багато таких випадків, що щоб подати допомогу, потрібно добре обдумати цей свій поступок. Ми бачили недавно по телебаченню, як, значить, наречений, тонула його дівчина, і він, кинувши, знаючи, що він не вміє плавати, він кинувся в воду, врятувавши свою наречену, сам потонув. Оце є такий наслідок. Значить, що я хотів би сказати? Значить, в першу чергу, не тільки в зимовий період ми завжди наголошуємо, а особливо в літній період ми повинні знати, як подати допомогу. Тому що людина, яка тоне, і якщо ти не знаєш, як її подати, ту допомогу, як підійти до неї, вона просто, коли ти попадеш до неї в руки, вона тебе просто потопить. Така сила в людині з'являється, що це просто жуть. Хто цього не знає? Це можна сміятись того всього, але завжди я хотів сказати одну таку річ і порекомендувати. І коли вже і надумали подати допомогу, знайте, що в першу чергу потрібно подавати допомогу підручними засобами, плаваючими. І якщо у вас є рятувальний круг, кинути рятувальний круг на таку відстань від даної людини, чи підплести йому подати, щоб він міг, зумів взятися за рятувальний круг. Чи подати кінчик Олександрова, на якому є плаваючі шари на кінці, щоб він теж міг це взяти і його підтягнути. Якщо це на мілководі, можна створити ланцюжок з людей, щоб людина подала руку і могла витягнути. Але якщо на глибині, і ви бачите, що людина тоне, і ви, ризикуючи своїм життям, пам'ятайте, що до потопаючого ніколи не можна підпливати спереді. Завжди старайтеся людину або відговорити і його підплисти до нього ззаді, або своєю лівою рукою, схвативши його за ліву руку вище локтя, постаратися його розвернути так, щоб його взяти за спину. Тобто ти маєш ним керувати, да, а не він тебе... Ти маєш ним керувати. Ти його повинен в першу чергу настроїти психологічно, заспокоїти його, щоб людина зрозуміла, що його рятують. Тому що, знаєте, кажуть, що потопаючий хапається за соломинку, розумієте, в тому стресі, в тій агонії. І в цей момент, коли людина заспокоїться, він і може сам повернутися. Розумієте? І тоді постає питання таке, що транспортувати його. В нас серед рятувальників виникали такі, і є така рекомендація, що якщо не можна дану людину розвернути чи до нього підплисти, що він тебе хватає, настільки він здоровий, значить є такий спосіб піднирнути під нього, обдьорнути його за ноги, тобто притопити, і в той момент, коли він вже в такій паніці, його взяти так, щоб коли можна було ним керувати. Транспортувати. На жаль, програма завершується. Що хочете побажати на прощання нашим глядачам? Хотів би побажати і ще раз наголосити про це. Наших батьків попередити, наших дорослих, наших дітей. Не пускайте дітей до водойм одних без нагляду. Купайтеся в відведених спеціально для цього місцях. Обов'язково звертайтеся до місцевого самоврядування, якщо в ваших місцях немає цих місць. Настоюйте, допомагайте нам, тому що спільними зусиллями ми можемо чогось добитися, і спільними зусиллями ми можемо добитися того, що в наших сім'ях буде менше горя. І тому що сьогодні
такі обставини, що в державі важка обстановка. А життя найцінніше. А життя сьогодні є безцінне. Пані Олено. Ну, бережіть своє здоров'я. І щоб його берегти, своєчасно звертайтеся до спеціалістів. Дякую. Ну, я теж би хотів побажати як і дорослим, так і малим тернополянам здоров'я, гарної засмаги, здорової засмаги. Ну, і з 1 вересня, хто до роботи, хто до школи, щоб приступили гарно, щоб все було добре. Я ще хочу запитати, буквально кілька секунд нам залишилося, що брати з собою в аптечці, я не знаю, що ми маємо з собою підручні засоби, які мати? Куди? Якщо їдемо відпочивати. Так. Так. Йдемо в ліс, їдемо відпочивати до моря, прошу. Значить так, обов'язково має бути йод, має бути спирт, має бути бинт, має бути марля. Якщо йдемо засмагати, взяти того спрею. Якщо є зараз різні знеболюючі теж спреї, дихлоретан, оцей, так само в ампулках колись він був. Протиалергічне, вугілля активоване у великій кількості. Сорбенти мають сорбенти, бути, ферменти мають бути. І антибіотики, щоб запобігти кишковій інфекції, розповсюдженню. Я вам дякую. Ну, звичайно, що, напевно, що треба обов'язково взяти і мило. Ну, засоби власної гігієни, це рушник, перш за все. Багато пити і гарного літа. Також мати з собою рятувальні засоби. Я вам дякую. Дякую за те, що ви були сьогодні у студії. Сподіваюся, нашим глядачам буде що подивитися, послухати і намотати на вуз. Звичайно, я вам бажаю безпечного літа. Будьте з нами, за канал ТВ4, програма «Знати більше». До зустрічі.